Максим Несміянов, виконавчий директор Союзу споживачів України, перевірив вже незліченну кількість закладів і знає все про права споживачів. Сьогодні під прицілом взуття. Перевіряємо його на якість та, найголовніше, на наявність гарантії, адже вона обов'язкова незалежно від ціни. Берем любую коробку, есть ZSTU 4142, он гласит, как должна выглядеть коробка. Маркировка. Производитель, импортер, согласно каким нормативным документам сделано, из чего сделана эта обувь. В данном случае мы в магазине дешевой обуви, и маркировка не соответствует. Но идем дальше. Если это модельная обувь, на нее гарантия 30 дней. Угу. Если это, допустим, осень, или все, да, то гарантия начинает считаться с 15 марта. Уголок потребителя находится вне доступа потребителя. Это надо... Тобто ми туди не можемо нічого там взяти, правильно? Це неправильно. Вся документація має бути у вільному доступі для покупця. Вот это вот, видите, они сделали себе фотообои из закона о защите прав потребителей. Статья 8, я знаю, о чем она гласит, 9. То есть я-то знаю, но потребителю обычному эту информацию должно было подать в уголке потребителя в виде закона, в сборнике. А ось ми знайшли цікаву інформацію. Тобто спочатку перебувається охрана, потім я? Ще варто точно знати, яке взуття ви купуєте – спортивне чи модельне. Це впливає на умови гарантії. Суть – спортивне 60 днів, согласно ДСТУ 2063, модельне 30 днів. От і розберісь, і який сезон – зима, або весна, або осінь, ну що це? Окрім маркування, на коробці має бути інструкція з експлуатації. Якщо цього немає, ви завжди можете для душі написати жалобу в контролюючі органи на обмеження вас, як потребителям інформації. Ну, а що? Тут цього немає, ми переконалися. Так, да, однозначно. І що б з цього йде? Допустим, ви купили себе прекрасні сапожки, або купили дитину, він пішов грати в футбол. А інструкцію по експлуатації ніхто не видавав. Ну, а потім приходите і кажете, извините, вони розклеїлися. Вони кажуть, ви неправильно їх використовували. Я говорю, вопросов нет, где інструкція по експлуатації? Тобто потребитель має знати свої права. Якщо ви збираєтесь придбати останню модель з вітрини, врахуйте деякі нюанси. Ви берете именно этот последний размер. Обрати, видиш, подошва затоптана. Якщо ви домой приходите і починаєте їх приглядуватися, там, стельку там просматривати, да, в якому вона состоянии, і думаєте, да ні, ну не підходить мені такое. Ви приходите возвращать, а ви взяли з вітрини, от этот товар з вітрини, последняя модель, ви товар не вернете? Согласно статті, по-моему, 9 или 10 закону о защите прав потребителей, товар, который не имеет товарного вида, возврату не подлежит. Добрый день. Добрый день. А что вы снимаете? Да хотим у вас обувь купить. Так, не надо так куплять, не надо снимать, пожалуйста. Ну чего, у вас же хорошая обувь. Не надо. Згідно зі статтею 34 Конституції України, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб за своїм вибором. Стаття 50 Конституції України гарантує кожній людині право вільного доступу до інформації про якість харчових продуктів і предметів побуту, а також право на її поширення. Яка у вас тут найкраща? От давайте нам найкращу пару, ми її придбаємо. Яку ви можете порекомендувати, Максим? А откуда от эта партія прибыла? Я туда знаю, що закупляю только за это ездить. Понятно. А гарантия есть на обувь? Нет. Как гарантии нет? А вот так, не понимаю. А инструкция по эксплуатации? Тоже нет. А у нас бесплатно раздается обувь? Да. Ё-моё, а ты искала, на тебе! Таке взуття краще не купувати, якість його низька. І при цьому обміняти чи повернути ви його не зможете. Продавці пояснюють це тим, що магазин не фірмовий. Не имеет значения, на самом деле, законодательство одно для всех, это ДСТУ, по этим ДСТУ должно все продаваться, точка. А так, извини меня, это какой-то прошлый век, такого уже нигде не осталось. Ще один магазин. Это подделка, это понятно. А вы не подскажете, гарантия на обувь есть? Гарантии нет у нас. Ничего себе заводской брак. Ну тогда просто возврат делают, а если брак. Было 920, стало 740. Да, 740. Понятно. Так а в течение какого срока вы производственный брак принимаете? Ну у нас еще просто никогда не было возврата. Не, ну если случится, потребителю же надо об этом знать. Написано, что сделано в Англии, за 700 гривен в Англии. Ціна на кросівки відомої англійської марки – близько 5000 гривень. Ми в руках тримаємо підробку, але й на таке взуття має бути гарантія. Взагалі стелька проклеєна повинна бути, згідно ДСТУ. А що у вас хорошого? От можна щось купити в Миколаєві, на колесі хороше по обуві? Ну от це ви смотрели, вони хороші по качеству.
Як нам це знати, чи вони гарні? А це кожа? Також. За 700 гривень кошт, так? Також. Вони йдуть в одній великій коробці. Ні, ну якщо я хочу їх придбати, ви мені їх кудись запакуєте? Пакет. Пакет? Так, да, тільки в пакет. Як батлух з хлібом. Ще один відомий бренд. І теж із порушеннями. Якщо є якісь проблеми в чому-то, от, допустим, змійка в курточці полетіла, або що, вони приходять, ми робимо їм возврат грошей. Ой-ой-ой, тут одразу всі повірили. Ну, це серйозно. Отож, при купівлі взуття обов'язково перевірте наявність гарантії, маркування саме ДСТУ, а не ТУ, інформації про виробника та інструкції з використання. Будьте уважні і пам'ятайте про свої права.